Вбивство мирного населення, зґвалтування, викрадення дітей та знищення цивільної інфраструктури, методи терору російських солдат і бойовиків Хамас однакові. Весь світ, який раніше був шокований кадрами з Бучі, Ірпеня та Чернігова, тепер спостерігає подібне, але у іншому виконанні. Мережею ширяться відео з викраденими заручниками, тортурами, показовими стратами військових та цивільних. Про зло, яке має однакове обличчя. Дивіться далі. Це дорога біля місця, де відбувалася вечірка в Ізраїлі. А це житомирська траса, зафільмована навесні минулого року в Україні. Різні місця, різні виконавці, утім однакова мета – знищити. Імперська ідеологія Росії – знищення держави Україна. Ідеологія угруповання Хамас – це знищення держави Ізраїль. Хамас не бореться за існування палестинської держави поряд із ізраїльською державою. Хамас бореться за знищення Ізраїлю та створення однієї палестинської держави, яка не повинна бути світською, за створення однієї ісламістської держави на території, яку Палестина вважає історично своєю. І методи цих цивілізаційних воєн однакові. Це терор, жорстокі вбивства мирних. Коли людей вбивають сім'ями, і дорослих, і дітей, беззбройних, із зв'язаними руками, женуть у полон, як заручників. І тортури над ними. Хамас погрожує публічними стратами заручників, росіяни робили те саме. А ще зґвалтування жінок і викрадення дітей. Українських дітей депортовано в Росію щонайменше 20 тисяч. Про подібність дій російських солдат і бойовиків Хамасу говорять і ізраїльські журналісти, які на власні очі бачили звірства, скоєні в українських містах. В Израиле это сравнивать не с чем. На Украине, да, я же был там первый месяц войны, как раз вот когда захватывали Ирпень, Бучу, расстреливали машины, Чернигов, Сумы. И я видел этих людей, я видел кадры, которые они мне показывали на телефонах. Вот ровно то же самое. Так же хладнокровно подходили и убивали людей, женщин, детей из автоматов, из пулеметов, причем совершенно с деловым видом, как будто это работа. І росіяни, і бойовики Хамасу цинічно використовують мирних людей як живий щит і б'ють по цивільній інфраструктурі. У тому, що Хамас та Росія – однакове зло, переконаний Володимир Зеленський. Він закликав світ об'єднатися, аби його подолати. Те саме зло. І єдина різниця полягає у тому, що це терористична організація, яка атакувала Ізраїль. А тут – терористична держава, яка напала на Україну. Наміри, які декларуються, інші. Але зміст однаковий. Ви бачите це. Бачите таку ж кров на вулицях. Ви бачите такі ж прострелені цивільні автомобілі. Ви бачите такі ж тіла людей, над якими знущалися. Як далеко може зайти таке зло? Не далі, ніж ми йому дозволимо. Хамас заборонений в Йорданії та Єгипті та визнаний терористичною організацією в Ізраїлі, Канаді, Штатах, Британії та країнах ЄС. Влада Ізраїлю закликає зробити це весь світ. Водночас Росію почали визнавати державою-спонсором тероризму. Окрім України, це зробили країни Балтії, Польща, Нідерланди, Словаччина, а також ПАРЄ, НАТО, ОБСЄ та Європарламент. Леся Головіна, Марафон, Єдині новини.